Суд не задовольнив апеляцію у справі Олександра Пугачова. Чоловік і далі відбуватиме довічне покарання. Олександра Пугачова суд першої інстанції засудив у квітні 2019-го. Його звинувачували у вбивстві двох патрульних. Нагадаю, що у вересні 2016 року його зупинили поліцейські через порушення правил дорожнього руху. Коли патрульний почав перевіряти документи, порушник відкрив вогонь. Артем Кутушев встиг травмувати нападника, але від поранення загинув на місці. Його колега Ольга Макаренко померла в лікарні. На даний час спроби якимось чином перекрутити ті докази, які були предметом розгляду ще судом першої інстанції, не мала зовсім успіху, ми в цьому переконалися, і це є абсолютно справедливим по відношенню, перш за все, до потерпілих, звичайно.